Добра розмова на живому радіо Воскресіння. Ми починаємо. Щиро вітаю всіх, хто слухає о цій порі. Українське радіо і Радіо Воскресіння. В ефірі програма Український вимір і в студії. Так, як і звучало в анонсному ролику Роман Коляда, єдине, що я дуже хвилююся, це один із найнезвичайніших ефірів програми Український вимір за п'ять з гаком років її існування. Я записував ці програми в інших країнах. Ми робили радіомости, іноді, навіть з іншими континентами через півсвіту. Але прямий ефір. Це другий в моєму житті, який я веду не зі своєї студії, а перший в моєму житті прямий ефір, який веду не зі своєї студії, і на дві радіостанції сьогодні ми одночасно в ефірі українського радіо і новоствореного, точніше, перествореного перезапущеного радіо Воскресіння. Про це ми трохи згодом скажемо більше. А якщо говорити власне про програму. Український вимір, то сьогодні ми зустрічаємося з дуже цікавим гостем. Якщо ви бачили вже анонс, то ви розумієте про що йдеться. Якщо ні, то я потримаю ще буквально кілька миттєвостей інтригу. Ми будемо говорити сьогодні про митрополита Андрея Шептицького. Ми будемо говорити про цю видатну постать, постать, яку мені здається, мало хто ще розуміє її масштаб. А той, хто розуміє, думає: а як можна взагалі не уявляти собі, що це був за гігант? 150 років відзначаємо ми сьогодні. Сьогодні і в ці дні це ювілей в Києві відбулася урочиста академія. В Києві була відкрита меморіальну дошку. Дуже багато всього відбулося у Києві, але про все по порядку. І найголовніше, ми сьогодні зустрічаємося в студії з блаженнішим Святославом Шевчуком, з предстателем Української греко-католицької церкви. Ваше блаженство вітаю вас у студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, дуже радий. Цій зустрічі дуже радий можливості цього ефіру. І давайте почнемо в історичній послідовності, а саме з кінця з вчорашньої академії, яка відбулася, кажуть, дуже піднесено і дуже багато зворушливих миттєвостей пережили люди, які були там. Якщо можна хотілося б про ваші враження почути. Вчора, 1 листопада, традиційно наша церква спогадує пам'ять праведного митрополита Андрея Шептицького саме через те, що він упокоївся в Бозі 1 листопада 1944 року. Наша церква оголосила Рік, присвячений митрополиту Андрею Шептицькому. Цей рік ми розпочали минулого року, коли. Минало 70 років так, два ювілеї поспіль так. з дня упокоєння великого митрополита. Але 15-го року якраз ми відзначали 150-ту річницю з дня його народження. Тому тих два ювілеї. Народження до земного життя і народження до вічності якраз і зумовили ці часові рамки. І вчора, 1 листопада 2015 року, згідно з рішенням Синоду єпископів нашої церкви, тут у Києві ми урочисто вінчали цей церковний рік, присвячений праведному митрополитові Андрею Шептицькому. Цей вінець. Був приготований цілим тижнем митрополита Андрея Шептицького у Києві. І ось відбулося дуже багато, як на мене, дуже цікавих і глибоких подій. В будинку вчителя була відкрита фотовиставка, де були представлені унікальні фотоматеріали, документи під назвою Великий Незнаний. Бо справді можна сказати, що митрополит Андрій Шептицький не тільки для широкого загалу України, для пересічного українця, але теж і для, для своїх рідних греко-католиків лишається на сьогоднішній день великим незнаним. Чим більше ми про нього чуємо, читаємо, тим більше відчуваємо, як мало ми про нього знаємо. Другою такою цікавою знаменною подією це було відкриття меморіальної дошки Барельєфа митрополиту Андрею Шептицькому на фасаді цього будинку вчителя, колишнього приміщення Центральної ради, тому що ми хотіли підкреслити, що Андрея Шептицького з Києвом пов'язують дуже цікаві і глибокі історичні факти. Саме там, в будинку Центральної Ради, він зустрічався з членами Центральної Ради у далекому 17-му році. Коли він повертався з царського ув'язнення після того, як відбулася так звана лютнева революція 17-го року, відроджувалася українська незалежна держава, і ось він прибув до Києва, де його вітала урочисто київська громада. І таким чином ми хотіли теж побачити відкрити для себе постать Андрея Шептицького як великого державника. Як того, хто був творцем, можливо, співтворцем не лише національної ідеї, але української державності як такої. Також того самого дня відбулося в будинку вчителя вручення цьогорічних нагород, присвячених отцю Еміліану Ковчу, який фактично був добрим священником митрополита Андрея Шептицького. І віддав своє життя, рятуючи євреїв, і був вбитий нацистами у таборі Майданик на території сучасної Польщі. Отож, ми відзначили волонтерів друзів України в Ізраїлі. Ми відзначили простих добрих людей, відзначили польських наших партнерів, які помагали і помагають. І бійцям АТО, і допомагали лікувати поранених на Майдані. Отож, це була така ідея, яка хотіла показати, що от дух ідеї Андрея Шептицького вони не є тільки закриті в минулому, вони мають логічне продовження і живуть сьогодні. Ну, але от таким фінальним акордом це був вчорашній день, який завершився урочистою академією в оперному театрі міста Києва. Академія називалася Я Тебе кличу. Це була ораторія, яка десь переспівувала цей шлях. Шлях служіння народові України, Богові і його церкві, праведного митрополита Андрея Шептицького, що було дуже цікавим і знаменним. Очевидно, що цей рік Андрея Шептицького відзначається не лише на церковному рівні, але теж і на державному рівні. Відповідною постановою і Верховної Ради, і Кабінету міністрів, і указом президента України, і вчора був присутній прем'єр-міністр. На цій урочистій академії і теж виголосив своє слово головою цього оркомітету, державного оркомітету, по вшовнованні пам'яті Андрея Шептицького був пан віце віцепрем'єр з гуманітарних питань і фактично наш міністр культури. Але найцікавіше було те, що крім очевидно предстоятеля греко-католицької церкви, в цій події взяв участь святійший патріарх Філарет. І сказав дуже вагоме слово від е, е, імені е, православних братів щодо важливості постаті Андрея Шептицького не лише для якоїсь окремої конфесії, скажімо, греко-католиків, але про його важливість для усього українського християнства, е, зокрема ХХ століття. Теж в тій академії е, взяв участь і виголосив слово, головний равин України Яків Довбляйх. Який показав, що означає постать Андрея Шептицького для українського єврейства, як того, хто врятував сотні єврейських дітей в часи Голокосту, як той, який писав листи як митрополит до єврейських громад на їхній мові. І цікаво, що теж Ребе згадав про те, що коли митрополит відвідував якесь галицьке село, то його виходили вітати дві процесії. Очевидно, що греко-католицька парафія з хоругвами, зі священником, але теж і виходила єврейська громада на чолі з равином, який ніс Тору. Я думаю, що це було незабутнє видовище. Я думаю, що щось такого сьогодні собі важко уявити, щоб якогось, скажімо, митрополита християнського в такий спосіб вітали представники, зокрема, тої самої єврейської громади. Отож, ми мали нагоду ще раз пережити. Не тільки навчання слова почути Митрополита Андрея Шептицького, але ось відчути його, його дух і це значення, яке він має сьогодні для України, якраз в контексті цієї ораторії, і можливо теж коли. Можна було спілкуватися з різними людьми, які, от після цього пережиття, виходили з оперного театру. Там були і члени всеукраїнської ради церков, різних конфесій, і різні представники інтелігенції, політикуму, прості звичайні люди. Що було цікаво від них від них почути? Всі вони говорили: Андрей Шептицький належить не тільки одній християнській конфесії. Але всьому українському християнству, не тільки одній частині України, але він належить як великий скарб усьому українському народові. Він належить не тільки Україні, але він є великим європейцем і просто людиною з великої букви. Мені здається, що це особливо важливо сьогодні, коли в суспільстві тривають пошуки, принаймні серед людей, які цим переймаються, персони, яка би об'єднувала суспільство, яке сьогодні є роз'єднаним і дуже за багатьма векторами, скажімо, його намагаються сьогодні роз'єднувати. І така персона, як Андрей Шептицький, яка може консолідувати довкола себе суспільство, таке треба цінувати це на моє глибоке переконання. Я нагадаю вам, шановні слухачі, це програма Український вимір, яка лунає сьогодні паралельно в ефірі українського радіо Першого каналу, так як завжди, і так само. Вона сьогодні виходить на хвилях інтернет-радіо Воскресіння, яке почало своє мовлення у Києві. Якщо ви напишете нам е, на сторінку програми Український вимір в соціальній мережі Facebook свої запитання і зауваження, то ми їх побачимо і спробуємо в них в якийсь спосіб відреагувати. Наш гість сьогодні, блаженніший Святослав Шевчук. Е, ваше блаженство дозволю собі запитати, де ж ви так з голосом необережно. Я щойно повернувся е, е, з Ватикану з римської апостольської столиці, де упродовж трьох тижнів відбувався папський синод єпископів, е, в якому брали участь е, делегати з цілого світу. Центральною темою цього папського синоду це було покликання і місія, роль сім'ї християнської у сучасному світі. Ось і один з отців синоду пожартував, що я проголосувавши на синоді за певні рішення, став безгласний. Ось е так що повернувся додому для того, щоб далі працювати. Ну, слава Богу, про цей синод. Дасть Бог, ми сьогодні встигнемо ще поговорити, тому що ставлення Європи до сім'ї і українського суспільства до сім'ї це надто важлива тема. Тим більше, що там аж в конституції у нас з'являються там, якісь ще намагаються з'явитися певні твердження, там які пахнуть родителям номер один і родителям номер два. Але поки що не про це, поки що про персону владики Андрея Шептицького. Його початок його діяльності це знаєте, такий. Велетень, перший український західний олігарх, там його як не називають, я от читав про нього літературу. Людина з колосальними статками, людина дійсно велетень, красень. Кажуть, що до одна пані до нього там казала Владика, ну що ж ви так оце взяли, пішли до монастиря, та каже, ну вас не зустрів. А сьогодні б до церковного діяча олігарха поставилися б неоднозначно. Як ставилися свого часу до митрополита Андрія, от саме в цьому контексті? Ну, я думаю, що сьогодні саме поняття заможного чоловіка є дискредитованими тими, кого ми сьогодні знаємо як олігархи. Бо дуже часто олігархи це і ті, які живуть для себе, для свого власного задоволення і не люблять нікого, крім самих себе. Але от сама постать митрополита Андрея Шептичко є цілком протилежною. Безперечно, що він не був бідною людиною, але завдяки своїм можливостям, можна сказати, він створив українську національну економіку в стані бездержавності українського народу. Отак, от, от на початку ХХ століття, саме він через мережу греко-католицьких парафій заснував десятки різних кооперативів. Заснував Український земельний банк Священники навчали селян, як ефективно, згідно найостанніших методів, управляти землею, як можна розвивати кооперативи, тобто свою власну мережу економічних стосунків для того, щоб можна було отримувати цілком здорові легальні прибутки і розвиватися. Як суспільству, як народові, тут два суттєвих зауваження здорові і легальні. А, абсолютно крім того, митрополит Андрій Шептицький є знаний як великий меценат. Отож, не було би цілої плеяди митців, художників, науковців, якщо б не ті стипендії, які надавав на навчання митрополит Андрей Шептицький, наприклад, не було б сьогодні сучасного українського монументального мистецтва. Такий, я думаю, загальновідомий факт є те, що митрополит Андрей Шептицький 100 років тому подарував українському народові велику колекцію сакрального мистецтва, яку він сам збирав упродовж багатьох років і таким чином започаткував Національний музей український у Львові. В той час, коли е, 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 ніхто навіть Серйозно не говорив про існування українського народу як такого, а він цьому народові, який є зневажений, який є позбавлений своєї державності, дарує цілу колекцію його культури. І таких прикладів можна дуже багато навести, але окремою, я би сказав, рисою діяльності Андрея Шептицького, це була його опіка над сиротами. Вбогими і найбільш забутими і відкинутими людьми. Загальновідомий факт, що прості львівські сироти називали Андрея Татусю. По сьогодні існує у Львові лічниця Андрея Шептицького, яку якраз він заснував для того, щоб убогі люди могли мати доступ до медичних послуг. Які очевидно в обставинах польської держави для тих верст населення був абсолютно недоступний? І можна багато повторювати про те, в який спосіб митрополит Андрей Шептицький все те, що мав, чим володів, він намагався поставити на служіння не собі, але служіння народові. І це, я думаю, цілковитий, цілковито відмінна риса від е, того служіння, а чи того способу життя, який сьогодні займають наші олігархи. Тобто він був заможнім, але не був багачем. Тут це суттєвий дуже нюанс, тому що ну, хтось, хто поверхово, скажімо, знайомий з цією інформацією, він може собі сказати, ну мало ли, там і сучасні олігархи, там десь клініку якусь відкриють, там якісь благодійні обіди влаштують. Але мені здається, що тут зовсім інший масштаб цієї діяльності. Причому от, особливо мене вразило якраз оця от, на цей момент розбудови кооперативного руху, скажімо, і те, що церква володіла на той час там, більше, здається, сотнею кілометрів залізниці. Це таке явище, яке взагалі. цікаво, що церква була. Ініціатором кооперативного руху, тобто ініціатором отого будівництва національної економіки в умовах бездержавності, але церква не була монополістом в цьому кооперативному русі. От вчора було цікаво почути такі слова Якова Довбляйха, рабіна України, який сказав так: що ну, добрий керівник-адміністратор, є той, що добре адмініструє, але геніальний керівник. Є той, який виховує керівників, які би могли на його прикладі самостійно діяти, і це була риса митрополита Андрея Шептицького. І це риса, якої сьогодні дуже не вистачає, тому що дуже мало лідерів, поруч з якими стають лідерами інші люди, а тільки такі і є справжніми лідерами, якщо так от серйозно подумати над цим питанням. Я нагадаю, що це програма Український вимір. Ми сьогодні спілкуємося з блаженнішим Святославом Шевчуком. Ми говоримо про непересічну особистість, це так найпростіше слово, яке можна сказати, по відношенню до постаті митрополита Андрея Шептицького. 150 років від дня народження відзначається його. Вже більше. 80 років, як владики немає з нами. Він прожив складне життя, але життя дуже яскраве. Зазвичай, от, приблизно в цьому місці програми Український вимір починають лунати новини культури. Є у нас така традиційна рубрика, але я дозволю собі розглянути як новину культури той факт, що у Києві почало мовлення інтернет-радіо Воскресіння. Зрештою, сьогоднішній ефір він так само лунає паралельно на хвилях цього радіо. Колись суспільство дуже шуміло, ну, принаймні, одна його частина, з приводу того, що на лівому березі Києва з'явився Патріарший греко-католицький собор. А тут тепер на лівому березі Києва ще й греко-католицька радіостанція, яка раптом взяла і переїхала з Львова до Києва. Ваше ставлення до цього факту? Ну, я думаю, що сьогодні це дуже знаменна і історична подія, з якої я хочу привітати не тільки Раді Воскресіння, яке Воскресло і починає нову історію свого існування, але сам факт, що це Радіо Воскресіння почало свою діяльність при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві на лівому березі. Чому? Тому що ну, сьогодні ми шукаємо найкращих е, інструментів, як можна донести людям правду, правду про Бога, як можна найкраще благовістити Христове Євангеліє, як можна справді творити такий майданчик діалогу, майданчик, де можна роздумувати над вічними правдами і разом думати, як нам будувати наше сьогодення. Е, і тому ось е, навіть. Радіо «Воскресіння» ми хочемо запропонувати як інструмент служіння. Щоб послужити, послужити для культури діалогу, послужити для того, щоб можна було промовити до різних людей, які сьогодні дуже часто, можливо, навіть не мають засобів, щоб собі купити комп'ютер і мати доступ до інтернету. Але часом радіохвилі можуть єднати людей на великих відстанях і творити ось таку невидиму церковну спільноту однодумців, молільників і просто добрих людей, які хочуть разом думати, як нам сьогодні. Творити добро. Отож, раді, Воскресіння. Пропоную вам бути разом разом з воскреслим Христом, який між нами, тим більше, що зараз для того, щоб слухати радіостанції, які всі мають мовлення в інтернеті, іноді достатньо просто мати більш чи менш добрий мобільний телефон і покриття навіть не 3G, а просто хорошим інтернетом. Технології рухаються вперед. А чи поспіває людина за технологіями? Тут оце хороше питання, і яке перекидає місточок у нашій програмі до іще ще одного аспекту діяльності митрополита Андрея Шептицького і його соціального вчення. А, і взагалі, от і те, що ми говорили про економіку і церкву, у, у багатьох людей сьогодні це породжує дуже великі суперечності в сьогодні. Це твердження, що церква відділена від держави, а держава від церкви, відділення школи від церкви. Нещодавно, ви ж знаєте, був такий міні чи мікро, тут я вже не буду оцінювати, але скандал пов'язаний з висловлюваннями щодо церкви у школі. І що думав з цього приводу Митрополит Андрей? Як він вчив? Кажуть, що насправді. Ді його соціальна доктрина надзвичайно цікава і недодосліджена, знову ж таки. Сьогодні Ну, очевидно, що е, треба ще дуже багато вчитися, щоб збагнути всю глибину цієї думки а, а відтак, її інноваційність. Е, Зокрема, для даного історичного моменту, коли жив митрополит Андрей Шептицький. Але я би міг так висловити усе його соціальне вчення у кількох дуже підставових думках. Андрей Шептицький вчив любити, вчив любити Бога, безперечно, але теж і любити ближнього. І все його соціальне вчення випливає з любові до ближнього. Але і Господь любив вчити ближнього. Але я вам дам кілька прикладів, як ось ця любов до ближнього може е, е, давати дуже конкретні висновки або наслідки в наших реаліях. Ось, наприклад, е, за часів Андрея Шептицького у Львові вісім разів змінювалася влада. Приходили значить одні окупанти, за ними другі. На короткий час воскресла Українська Незалежна держава, потім знову вона впала. І очевидно, що у багатьох людей виникало питання: а яка влада є легітимна? Прекрасне запитання. Тобто, яке, яка влада, як, е, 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 котра походить від Бога? Бо ми чуємо слова апостола Павла, що всяка влада є від Бога. І ось Андрей дає, на мою думку, геніальну відповідь на це. це таке непросте питання. Він каже: всяка влада дана для того, щоби служити, щоби служити людині. І тільки така влада, яка в любові служить своїм підлеглим, може бути названою владою, яка є від Бога. Якщо хтось. Приймає владу чи захоплює її для того, щоб служити тільки собі, а пригноблювати людей, то він дискредитує цю владу. І тоді її легітимність падає на очах. Тому це, це дуже цікаві і глибокі, глибокі слова. Е, ще один такий аспект його е, е, соціального вчення це його бачення патріотизму. Ось він вважає, що ми, українці, ми мусимо бути патріотами. Але в його часах ми знаємо, що, зокрема, між Першою і Другою світовою війною зрозумілося дуже такі скрайні, часом навіть названі поганські види націоналізмів. Чи то в фашистській Німеччині, чи то в Комуністичному Радянському Союзі. Е, і на цьому фоні митрополит Андрій Шептицький навчає молодь про справжній патріотизм. от що він каже: християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не може бути ненавистю і не сміє накладати обов'язків. Противних вірі, то, що видавалося би патріотизмом, а було би ненавистю чи було би протилежним до християнської віри, не є правдивим патріотизмом. А ось до чого він закликає? Закликає своїх вірних ще у першому своєму посланні, яке він написав молодим єпископом у Станіславові. Думаю, що цей заклик дуже важливий теж і сьогодні для нас, зокрема для наших слухачів, що він пише: Любіть всі своє, свого тримайтеся і про своє дбайте. Але стережіться ненависті, бо ненависть. Це почуття нехристиянське. Стережіться і між собою ненависті, роздору, злишньої партійності, об'єднуйте свої сили, бо сили розділені завжди є слабкими. Дуже прості слова, але говорять про дуже глибокі речі. Я думаю, що це є ті елементи соціального вчення, які для нас, зокрема, в сучасних. Моментах нашої історії ну є просто життєдайними. Я єдине з приводу чого сумую трохи, чуючи такі от прості і правдиві настанови. Я одразу знаєте, уявляю собі, якої довжини треди коментів могли бути б на Фейсбуку, наприклад, сьогодні. Якби кожен по-своєму потлумачив, то і скільки б там холіварів, от, знаєте, розгорілося б зразу довкола того. А іноді як кажуть, правда, вона проста. От щодо того, що цінувати своє, наш слухач Микола коментує на сторінці програми Український вимір на Фейсбуці. Тіше, що нарешті не озираємось на Москву, відкриваємо своє своє своїх видатних людей дуже добрий знак. Хай нам Бог допомагає в цьому. Підтримую ведучого в його праці го людей. Дякую. І запитання: чи є якийсь здвигу у справі віднесення до лику святих митрополита Андрея і хто гальмує цей процес? Якщо гальмує, звісно. я мав дуже цікаву розмову, буквально от на днях з патріархом філаретом на цю тему. І ми якось так дуже цікаво відкрили істину, що хто є святим? Святим є той, хто є в небі, хто після смерті потрапив до Царства Небесного. В небі немає не святих. Якщо ми говоримо про тих, хто є канонізованими, ну, це є далеко не вичерпний перелік тих людей, які. Справді сьогодні є реально святими. Це, до речі, дуже важливо розуміти. Абсолютно. Церква канонізує тих чи інших осіб для того, щоб їх представити як приклад для наслідування. І ось ми вважаємо вже давно Митрополит Андрея святим, тому що є дуже багато ознак того, що через нього, через його особу, через його молитви, через його навчання діє Господь Бог. Тепер просто відбувається канонічний процес проголошення його блаженним і святим, для того, щоб він міг справді бути прикладом для наслідування, і то не лише в Україні, але у всьому християнському світі. Зокрема, цього року. Папа Франциск е, окремим декретом проголосив усьому світові христи... геройські християнські чесноти митроплит Андрея. Тобто, ставлячи його як приклад такого справжнього геройського християнина. Тепер для того, щоб можна було його е, причислити, до лику блаженних, е, е, відбувається дослідження одного чудесного зцілення. Бо це є канонічна вимога, приписана церковним правом. Ну, так, має бути чудо. Абсолютно, ось такі воно є, і можливо, вже вже і не одно, але ось один яскравий випадок є зафіксований. Відбувається певне дослідження медиків. І ось якщо медичні експерти справді можуть ствердити, що немає жодних людських природних причин, які би могли привести до уздоровлення чи вилікування цієї особи, тоді в невдовзі ми будемо мати офіційну бетифікацію праведного митро полета Андрея, шеблаженство. Я що раптом подумав: а, коли потрібне чудо щодо владики Андрея, хтось молився як до святого і отримав сілення, це означає, що людина, яка б молилася до неканонізованого чи до небеатифікованого святого, вона такий чи не дуже великий ризик віри, чи як би то можна сказати? Як можна поставитися до такої людини, і що може спонукати людину молитися до неканонізованого святого? Ну, бачите, ми, християни, віримо, що смерть це є тільки подія в житті людини. Одна з подій. Так. Так. Ось ми дуже часто, скажімо, ну, діалогуємо правда, з нашими рідними, близькими, які відійшли у вічність. Але коли ми відчуваємо і знаємо, що якась людина. Так померла в так званій опінні святості, тобто бачили за життя цю людину як прикладом християнського життя. То очевидно, що коли вона відходить у вічність, вона ще стає ближчою до тих, хто потребує її поради, помочі. От ми знаємо, що Йосиф Сліпий, патріарх нашої церкви, будучи в ув'язненні, а потім вже на свободі у Римі, коли мусив вирішувати якусь дуже складну справу, завжди завжди ставив собі питання: а що би про це сказав Митрополит Андрей? І тоді у світлі його думок. Знаходив правильне вирішення. Ось, і очевидно, що з такими праведниками треба діалогувати, треба з ними спілкуватися. Це може бути один із способів е, теж молитви, бо молитва це є розмова, це є діалог з Богом, це є діалог зі святою особою. І ми можемо е, дати докази своєрідній святості тої чи іншої особи саме через те, що внаслідок діалогу з нею ми отримали від неї якісь. Видимі знаки допомоги, ми це називаємо тими ласками, цим благодаттями, зцілення чи якимись іншими благодаттями, які ми потребуємо для нашого християнського життя. Тобто, в такий спосіб відбувається з одного боку діалог, а з іншого боку, навіть розуміння, що ця особа є справді святою, вона є справді в Бога. Це дійсно дуже важливий аспект, і я хотів би повернутися, оскільки у нас нестерпно швидко спливає час, я б так сказав. А ми пообіцяли, що ми повернемося до того обговорення, яке відбувалося у Ватикані щодо інституту сім'ї, те, що... те обговорення, яке відбувалося на синоді, що нового в цьому? Чи може бути щось тут нове з іншого боку? Ну, я думаю, що тут є щось вічне, а є щось нове. Ну, вічно є те, що чітко і ясно всі оці ісповідують вчення. Церкви про те, що християнською сім'єю, взагалі сім'єю як такою, можна назвати лише союз любові між чоловіком і жінкою. І то союз, який є вірний, нерозривний і плідний. Інші види всяких, всякого співжиття навіть не можна назвати словом сім'я чи шлюб, бо цим самим ми зневажаємо інститут сім'ї. Який встановив сам Господь Бог, бо це є божественна інституція? Господь Бог сотворив людину чоловіком і жінкою і сказав їм: будьте плідні і наповняйте землю. А що є нового? Є нові обставини, в яких живе сьогодні людина, є нові атаки на інститут християнської сім'ї. Ми таких кілька атак, я би сказав, виявили і дуже цікаво обговорили. Найперше, це новітня ідеологія, тоталітарна ідеологія, яка називається ідеологія гендеру. От в чому вона полягає? Ідеологія гендеру полягає в тому, що бути чоловіком чи бути жінкою, то не означає народитись таким, а це означає обрати собі ту ж іншу статеву роль. І то е, такі вибори не обов'язково мусить бути раз і на все життя. Можна собі міняти статеві ролі відповідно до примх, своїх почуттів чи своїх нових бажань якогось екстремального досвіду. Але, на жаль, така ідеологія втілюється потім в закони, втілюється в програми виховання. Втілюється в міжнародні дипломатичні види тиску все те, що ми часом називаємо різного роду лоббі. І ось я вам дам приклад. В нашій групі, де ми обговорювали це питання, була одна родина з Бельгії, яка має 12 дітей. І ось розповідали, як їхня маленька донечка пішла до, шк... пішла до садочку дитячого, ну, таке передшкілля, як там у садочку визначали, хто вона є, чи вона є хлопчик, чи вона є дівчинка. Визначали. Визначали. Тобто ціла. Тобто, слухаючи це, ми були всі шоковані. Отож, часами ось ці новітні ідеології, які виникають, вони не просто засліплюють тих, хто би вважав себе освіченим і мудрим, а вони чинять насилля, зокрема над маленькими дітьми. І тому питання є: як сьогодні церкві жити і ісповідувати віру в Бога, Творця? Як захищати гідність християнської сім'ї і сім'ї як такої загальнолюдського інституту в сучасних обставинах? Тому що такого типу ідеології прямо впливають на здатність або нездатність нашої молоді заключити сімейний союз. Я хочу зауважити, що це запитання, як бути для слухачів українського радіо, де завершується програма Український вимір, залишиться риторичним. Я лишень хочу подякувати його блаженству за участь у програмі. Сказати, що із величезним задоволенням провів Роман Коляда і наступні випуски українського виміру, як завжди, на своєму місці. Всі ці мовлення українського радіо. Дякуємо всім за увагу, тим, хто працював за режисерським пультом і забезпечував зв'язок. А зі слухачами Радіо Воскресіння, ми ще трошки продовжимо спілкуватися. Ми залишаємося в тутешньому ефірі, бо дуже хочеться дообговорити цю тему. Як бути, коли потрапляєш під такий тиск? На позір може виникнути суперечність між тим, що треба бути поблажливим, м'яким, добрим, зрештою, любити людей. А з іншого боку, якісь богом дані тобі властивості ставляться під сумнів, тільки тому, що, хтось так придумав. Як бути? Саме на це питання ми шукали відповіді, тому що, бачите, сьогодні, зокрема, католицька церква живе в дуже різних країнах, де є дуже різні досвіди буття, є різні культури, є різні бачення. І, можливо, можуть бути різні відповіді на це питання, як бути, але є якийсь спільний знаменник. Що є спільним і для нас, от з України чи представників Української греко-католицької церкви, було дуже цікаве. Найперше, всі говорять про те, що необхідно належним чином приготовляти молоді пари до подружжя, до шлюбу. Говориться про різні етапи цього приготування, які пов'язані взагалі з певними засадами виховання, починаючи від, від е, е, дитя, дитячого віку і закінчуючи віком підлітковим чи, чи, чи вже дорослої молоді. Чому? Тому що дуже часто уявлення, які мають е, е, ті чи інші культури про подружжя. Цілком не відповідають вченню церкви про подружжя і сім'ю. Наприклад, в багатьох культурах сьогодні ніхто навіть не думає, що ось подружжя це є щось раз і назавжди, на все життя. Дуже часто хтось, коли хоче вступити в подружжя, наперед виключає, не бажає мати дітей. Це от до питання до руху Чайлд Абсолютно. Чи, наприклад, абсолютно вважають, що для того, щоб заключити подружжя, абсолютно не потрібно бути вірним своєму подругові. Але це є ті умови, які у християнському розумінні роблять людину здатною заключити подружжя. Коли хтось. Приходить вінчатися і наперед виключає, що це є подія на все життя, ми кажемо, я тебе не залишу аж до смерті. Деякі де це тоді він. Значить, коли хтось приходить вінчатися і виключає або не бажає народжувати дітей, коли хтось не вважає, що подружжя це є святе таїнство церкви, то тоді можна ставити під запитання, наскільки правосильно. Чи дійсно та особа здатна до таїнства подружжя? Тому в таких обставинах ми говорили про те, що необхідно належно готувати подругів, не тільки впродовж двох-трьох зустрічів. Що в сучасних нових культурах, які є дуже агресивними до християнської віри, приготування до подружжя означає воскресіння у вірі, навернення, наново воцерковлення тої людини, для того, щоб вона справді пройшовши такий катехуменат після хрещення, могла свідомо і добровільно. Бути здатною заключити подружжя, яке було щасливим відповідно до Божого задуму. Ми теж бачили, що дуже часто є така невідповідність. Ось, дуже багато священників дуже так поблажливо ставляться до тих, хто приходить вінчатися. Все дуже швидко оформляють. Але потім є дуже суворими до тих, хто, на жаль, Потерпів травму розлучення. І ось друге питання серйозне, яке виникало, як супроводжувати, як лікувати душевні, духовні рани тих, хто розлучився? Яким чином потрібно їх інтегрувати назад у християнську спільноту і допомогти їм жити відповідно до Божих заповідей в такій ситуації? Друга така цікава, цікава тема для дискусії була те, як сьогодні душпастерськи опікуватися сім'ями. Бо дуже багато ми чули таких, таких потреб, що, мовляв, ось ну, ще якісь приготування е, до подружжя є, ще якась увага церкви для тих, хто готується вінчатися, ну, існує в тій чи іншій мірі. Але дуже часто, коли молоді повінчалися. Після вінчення їх покидають сам на сам із їхніми проблемами в сучасному світі, ну або вони самі не дуже хочуть. Там, взагалі, я от слухаю ваше блаженство про ці приготування. Багато хто може ж не захотіти замарачуватися, от як сьогодні кажуть. Ось тому, бачите, це питання теж, от місії, так, євангелізації, те, що ми називаємо, питання воцерковлення. Бо справді, коли, коли вінчання, тільки розуміється, як ну, гарну церемонію у храмі, яка не має жодного відношення потім до особистої віри в Бога чи особистого життя, то таке вінчання є простою бутафорією. Питання: наскільки ми, як християни, повинні такого типу обряди проводити? це дуже глибокі речі і таких питань можна можна перерахувати багато ми сподіваємося що Справді той обмін досвідом послужить для того, щоб можна було осучаснити ті наші методи душпастерства, методи допомоги сучасній людині укласти подружжя. Ще одна така цікава, цікава е е е тема об обговорювалася. Ну, ми часом говоримо про те, що ну, проблемою є те, що є багато розлучень. Але сьогодні у тих званих, так званих багатих країнах великою проблемою є те, що люди не хочуть одружуватися і заміж виходити. Молодь сьогодні не завжди вважає, що подружжя, сім'я це є привабливий проєкт для їхнього особистого життя. Проєкт. Хороше слово. Це це дуже такі небезпечні, уявлені і слова, і тому ми бачимо, що дуже часто у великих багатих країнах е, дуже люди є самотніми. Тому, от святійший отець Франциск, на відкриття папського синоду говорив про самотність. Незважаючи на розвиток техніки, розвиток культури, нових, скажімо, можливостей для сучасної людини, люди стають щорасто більш самотніми. І як бути? І ось євангеліє сім'ї, тобто добра вістка про християнську родину, це є так би Божий рецепт, як людині не бути самою яким чином можна бути щасливим, укладаючи союз любові з іншою людиною, що це є цілком природньо і можливо бути щасливим подругом у подружжі із щасливою жінкою, бути щасливим разом народжуючи дітей як плід взаємної любові чоловіка і жінки. Означить такі дуже прості, засадничі людські речі, які у сучасній культурі перестають бути самі собою зрозумілими. І церква знову ж таки стає учителькою людяності. Як каже мій настоятель, велика помилка доводити аксіоми. Але доводиться сьогодні говорити і про аксіоми теж, бодай для того, щоб залишитися людьми. Ваше блаженство, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Це Радіо Воскресіння в студії Роман Коляда. Ми ще не один раз зустрінемося, у тому числі з нашим сьогоднішнім гостем. Я щиро на це сподіваюся, з предстаятелем Української греко-католицької церкви блаженнішим Святославом Шевчуком. Дякую за розмову. Слава Ісусу На Навіки, слава Богу, нехай щастить! Добра розмова на живому радіо Воскресіння.